Вас вітає вечірній прес-центр. З вами Анна Грабунчук і гість нашої студії – міський голова Підгородного Андрій Горб. Андрію, вітаю вас. Ну що, як тримається, як живе наразі одна з громад прифронтової області Дніпропетровщини під час війни? Так, доброго дня. Дякую, що запросили. Ну, як сказати, ми тримаємося. Як вся Україна, тримаємося. Мабуть, якщо зовні подивитися, то, можливо, і немає різниці, як ми жили до 24-го, як живемо сьогодні. Але, звичайно, якщо детально подивитися, тому що кожна громада – це все ж таки не просто територія чи земля, це в першу чергу люди. Звичайно, якщо поговорити з людьми, то ми всі будемо розуміти, що війна сьогодні прийшла до кожного, і кожен дуже болісно переживає все те, що відбувається. Ну, нам пощастило з нашими Збройними силами. Вони зупинили ворога все ж таки далеко від нашої громади, і ми не переживаємо той жах, який переживають сьогодні громади дійсно прифронтові. У нас немає тих артилерійських жахливих обстрілів або ракетних, ну, там РСЗВ, наприклад, чи Ц-300. В принципі, ми можемо насолоджуватися, скажімо так, звичайною нашою буденною, скажімо так, працею. Ми ходимо всі на роботу, ми працюємо, цілі будинки, цілі підприємства. Сим, дякую, да, Збройним силам, дійсно нам везе. От. Але, звичайно, ми є тою громадою, яка знаходиться на трасі на схід. От, ми дуже багато працюємо з військовими, вони до нас постійно звертаються за якимись питаннями. Звичайно, дуже багато внутрішніх переселенців у нас знаходиться на території. Ну, в цілому тримаємося, віримо в перемогу, звичайно, розраховуємо, що дуже скоро вона до нас прийде. І ми дійсно повернемося до справжнього мирного життя, і велике відбудівництво у нас почнеться. Ми на це розраховуємо. Пане Андрію, чи думали ви особисто колись, що будете очолювати громаду під час війни, що взагалі в нас буде велика війна і Росія повномасштабно нападе на Україну? Ну, звичайно, мабуть, ніхто про таке, мабуть, я думаю, не уявляв собі, так? Хоча, з іншої сторони, якби воно і так, і не так. Тому що в моєму житті особисто війна почалася в 2014 році все ж таки. Так, це не така повномасштабна була військова кампанія, але, ну, такі просто факти з моєї біографії, я в 2014 році проживав в місті Донецьк. Відповідно, можна сказати, вимушений переселенець, але, ну, не так трошки, тому що все ж таки моя, ну, батьківщина – це Дніпропетровщина, тому просто я більшу частину часу проводив в Донецьку. Ну і прийшлося евакуюватися, як і багатьом нашим українцям, з міста Донецька в 2014 році. Мій брат в 2014 році почав служити, добровольцем пішов, тому вся та військова компанія, Іловайськ, Дебальцево, ну, це все було, як то кажуть, щодня в сводках, не тільки з фронту, а й з новин від брата, тому що, ну, за нього, звичайно, переймаєшся, переживаєш. От, і, мабуть, навіть, я більше навіть скажу, якби в 2014 році не ця агресія військова, так, від Росії, мабуть, я б взагалі не був би очільником сьогодні. Тому що саме, скажімо так, та ситуація, вона спонукала поїхати до батьків, якось їх більше підтримувати, тому що брат на фронті, тут ця вся ситуація. Мама дуже сильно переживала, тому якось почав їх трошки більше підтримувати, тому що тоді, знаєте, як так, поїхав вже з дому, раз там на місяць являвся, от в гості просто приїжджав, а то вже так якось частіше почав являтися. І, ну, більше як почув якісь новини там з громади, де живуть мої батьки сьогоднішньої, так, і почув, що там будуть вибори, якісь є питання, і якось з бізнесу переключився більше в цей, формат, так сказати, да, життя громадський, тому що, ну, і все це післямайданна ситуація, да, і оця вся дійсно військова агресія Росії, вона якби привела до того, що почав думати, ну, якщо не я, то хто?
Ви хотіли щось змінити? Так, треба йти міняти, не просто сидіти, знаєте, там, якби лаяти владу, от така вона погана, там щось не зробила, чи ще щось таке. Ну, якось прийшов все ж таки до думки, треба спробувати самому щось піти та й зробити, дійсно. От. Ну, тому що я був впевнений, що я зроблю все добре. Я прийшов з бізнесу, у мене з грошима все було в порядку. Я там розумів, що я буду працювати чесно, мені там не треба буде якісь там схеми робити і все таке інше. Ну, такі, знаєте, якісь поняття були в мене про це все. Тому я почав свою кар'єру, можна сказати, з сільського голови. Це Спаська сільська рада, вона об'єдналася з Підгороднинською міською радою. Ну, відповідно, сьогодні є Підгороднинська громада. І от частиною цієї громади є та сільська рада, яку я очолив в 2015 році. Можна сказати, це навіть із-за війни сталося, фактично. Але дійсно, ну, про таке масштабне, величезне таке... Таку агресію, да, не спровоковану абсолютно з боку України, ну, про це, мабуть, ніхто не думав, я думаю, звичайно. От, і що прийдеться очолювати громаду саме в таких дуже складних сьогодні умовах, звичайно, про таке ніхто не думав, я думаю, так. І за ці роки громада, те, що ви спостерігаєте, змінилася разом з вами? Ну, ви знаєте, мабуть, громади всі дуже сильно змінилися з початком децентралізації. Я вважаю, що... Можливо, якби не реформа децентралізації, мені, мабуть, не цікаво було би працювати в сфері місцевого самоврядування. Я такий дуже самостійний, все ж таки, я ніколи не працював на якійсь роботі. Студентство пішов в бізнес, в мене ніколи не було там трудової книжки, наприклад, ніколи не працював на когось. І якась така самостійність, вона вимагала якби такої самостійності і в цій роботі теж. Коли органи місцевого самоврядування з 2015 року почали наділяти більшими правами, в першу чергу фінансовими можливостями, звичайно, ну, це моїй натурі, так сказати, ну, відповідало. І було цікаво працювати. Тому громади сьогодні стали дуже відкритими. Наприклад, наша сільська рада, там, чи та ж сама Підгороднинська рада до 15-го року – це закритий такий світ, ніхто не знає, що там відбувається, от, немає сайтів, немає новин, немає трансляцій сесій, ну, абсолютно нічого. Да? Ніхто не розумів насправді, що там роблять ті міські голови, що там роблять ті депутати. Ну, сьогодні дуже багато відкритості, мені це імпонує насправді, і, ну, і цікаво працювати насправді. Тепер давайте повернемося до теперішніх реалій. А як у громаді з відключенням світла, як часто його вимикають? І як, наприклад, прийшли вихідні? Ну, вихідні, до речі, одразу скажу, прийшли добре, не вимикали майже. Мабуть, всіх, так. Да, да, вже краще. Я розумію, генерація сьогодні більше, і дійсно потреби вимикати не було такої гострої. Знаєте, нас ДТЕК усіх, як то кажуть, знаєте, такий мемчик там Стіва Джобса, коли показує, знаєте, там чи Біла Гейтса, і вони кажуть, не треба працювати 24/7, треба там, ну, знати, як працювати, там вміти і все таке інше. От, то сьогодні можна сказати, що не треба працювати 24/7, тому що треба працювати, коли дають світло, правильно? От, є електроенергія, треба бігти, зразу все переробляти. Так що, звичайно, ми всі потерпаємо сьогодні, особливо після 23-го. Дійсно, ми пережили блекаут. Ну, це було щось таке незвичайне, да, коли не було зв'язку. Ну, як довго тоді були без світла? Ну, слухайте, ну, мабуть, годин 10, я думаю. Без зв'язку, без світла трошечки більше, мабуть, може годин десь 16, отак. Ну, в середньому всі, я думаю, в Україні були десь в такому режимі. От. Так що... І Дніпровська громада, і більшість громад жаліються на те, що нерівномірно відключають електроенергію, світло. Угу. Чи є у вас якісь скарги щодо цього? Ну, це вічна тема наразі. Так, ми, так. Там є дуже багато факторів, де, наскільки, у кого вимикати, але от як люди реагують?
В мене є своє специфічне відношення до компанії ДТЕК. От, все ж таки, як очільник, да, громади, неважливо, це маленька чи велика громада, мені прийшлося з ними, скажімо так, співпрацювати близько. От, тому я скажу, ця компанія не сильно, вона все ж таки орієнтована, там, знаєте, на сервіс і на турботу про людей. Ну так, давайте щиро говорити, тому що вони монополісти, їм якось так досить таки... Абсолютно все рівно там сидить людина зі світлом чи без світла. Тому, звичайно, є великі нарікання, тому що не допрацьовують працівники. Ну, чесно кажучи, ну що ж, працюємо, спілкуємося, намагаємося, щоб нас почули більше, як то чутливо, да, по-сервісному якось відносились до своєї роботи. Тому, звичайно, нарікання є. Ну, основна то причина – це російські обстріли, це треба розуміти. Тому тут треба, знаєте, просто не перетворювати цю ситуацію, ну, в такий, ну, можна сказати, маразм якийсь, да, коли основна причина в нас – це все ж таки Росія, а ми, знаєте, накидуємося на ДТЕК, там, да, на обленерго і там, на чому світ стоїть, їх там ругаємо. Ну, я думаю, цього не потрібно робити. Звичайно, з ними треба працювати, щоб вони, ну, все ж таки, теж розуміли, що це їх пряма робота, і якщо, знаєте, десь там за 20 кілометрів, бо в нас є така ситуація, їм треба поїхати і вручну вмикнути, перемикнути рубільник, да, то їм треба це робити. Їм треба це робити. Тому що інколи вони цього не роблять, дійсно. Є така ситуація. Але є ймовірність, висока ймовірність того, що справжній блекаут може бути ще попереду, адже Російська Федерація здатна на все, тож громади готуються. Як ви готуєтеся? Знаєте, сьогодні є такий новий вид булінга, коли ти цей чіпляєш людину питанням, в тебе що, немає генератора? От так, можна посміятися, да? Ми, мабуть, скоро станемо країною з найбільшою кількістю генераторів, причому не в там не душу населення, да, а в абсолютному вимірі, я думаю, так. Сьогодні, ну що, треба запасатись генератором, ми запасаємося твердим паливом, тому що ми розуміємо, що навіть може така бути ситуація, коли блекаут, ну, правда, зараз сказали, що газового блекаута не буде. Але ймовірність все ж таки, ну, відсотків 90, я так думаю. Тобто, на якийсь короткий період це навіть можливо і по газу теж бути. Я думаю, така може бути ситуація. Тому ми запасаємося навіть твердим паливом, тому що ми розуміємо, що якщо навіть не стане газу, тому що ті заклади, де ми намагаємося там облаштувати пункти обігріву, у нас є там газ, якби на нього ставиться основна, ну, якби, надія. Але ми там все рівно запасаємося твердим паливом. Ну, маємо там буржуйки, поробили котли твердопаливні, тому, в принципі, короткочасно ми зможемо нагріти там якусь кількість людей. Але тут ключове, що короткочасно, тому що, звичайно, прийняти 25 тисяч населення в якихось там 2-3-4 школах, ну, мабуть, неможливо на довгий час. Що говорити про ці 2-3 школи та про саме медичні заклади, чи їх вдалося забезпечити генераторами? Так, генераторами ми забезпечені. Звичайно, ми зараз в процесі придбання ще додаткових генераторів. Просимо благодійні фонди, звертаємося до військової адміністрації. Ну, можливо, пощастить нам хтось ще підкине там додаткових генераторів, тому що, ну, розумієте, це техніка, вони можуть ламатися, тому в нас на сьогоднішній день є генератори, але ж, ну, через там місяць може якийсь зламатися, наприклад. Так, і ми повинні мати для страховки ще генератори додаткові. Тому ми закупляємо ще зараз. Чи запаслися питною водою та технічною? Ну, у нас це питання не гостро стоїть. Ми громада, яка не має багатоквартирних висотних забудов. У нас в основному у всіх є скважини, багато колодязів. Наші комунальні заклади забезпечені також власними скважинами і водоочисткою, тобто у нас, ну, і професійна очистка води, тому це питання не так густо стоїть, але, ну, тобто, якщо буде потреба і для населення, і для власних потреб комунальних, в принципі, в нас є свої джерела води. І про пункти незламності.
Скільки у вас вже є таких? Чи самі облаштовували, чи, можливо, місцевий бізнес допомагав? Ми до бізнесу ще не зверталися. Ми розуміємо, що коли станеться, ну, дійсно, дуже серйозна ситуація, бізнес підключиться. Я думаю, що, ну, підприємці включаться, тому що коли буде такий блекаут надовго, я думаю, що, ну, ніхто там не буде працювати, і вони мають теж свої потужності, якісь генератори, якісь приміщення. Так що я думаю, що бізнес буде підключатися. Ну, правда, у нас на території є АТБ. Вони, як відомо, молодці, всі запаслися генераторами, і тому вони у нас працюють постійно. Так що можна сказати, що бізнес теж, от, в вигляді цієї компанії, все ж таки, можна сказати, створив один пункт, да, обігріву. Ну, пункт незламності сьогодні, так ми називаємо їх. Ми влаштували все своїми силами. Скажімо так, ми дооблаштовуємо їх до кінця. Сьогодні в нас є 7 пунктів, ну, в планах 10, тому що в нас є маленькі населені пункти, 2 села по 200-300 осіб. Там ми теж хочемо їх розгорнути. Сьогодні, якщо, ну, це трапиться от прямо в найближчій перспективі, ми будемо людей підвозити автобусами з тих маленьких сіл, а в подальшому, ну, десь хочемо там через 2-3 тижні мати і там повноцінні пункти обігріву, щоб люди на місці все ж таки могли прийти обігрітися. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про пункт незламності, да, як їх оголосила влада, так, я скажу, сьогодні немає звернень, ну, дійсно, потреби такої немає в них, але було декілька, знаєте, як звернень, скажімо так, до них, але тільки в площині зв'язку. Інтернет-зв'язку. Люди почули, що там є зв'язок постійний, да, інтернет, і вони прийшли там з ноутбуками, кажуть, ми у вас попрацюємо. Ну, на жаль, ми їх розчарували, тому що сьогодні зв'язок інтернет можна забезпечити, ну, старлінками, є місцеві, в принципі, провайдери, ну, з місцевими провайдерами там теж дуже складно і дуже дорого, і теж вони всі завантажені сьогодні замовленнями. Там неможливо отримати послугу їх. Старлінки теж замовили, ну, як то кажуть, за свої кошти, тому що їх з бюджету не придбаєш, така ситуація. І старлінків у нас поки що немає. Ну, маємо, так сказати, надію, що до кінця місяця вони в нас з'являться. От коли вони в нас з'являться, от тоді в нас людей буде багато у пунктах незламності, тому що люди прийдуть за інтернетом в першу чергу. Також хотів запитати про продовольчу безпеку громади. То ви сказали, що АТБ працює на генераторах, і це насправді для населення важливо. Але відомо, що так деякі громади, що ми на увазі, наприклад, якісь сухі борщі чи тушонку. Ну, приблизно ті продукти, так, які не псуються швидко, які ми виготовляли нашим захисникам. От такі самі продукти громади роблять такий невеличкий склад чи щось таке, аби, ну, от назва, бо зима буде важкою. Я скажу, що ми теж це пропрацювали. В нас сьогодні є запаси. Ми так виходили з розрахунку, щоб нам на 2 тижні вистачило їжі. Ну, десь на 10 тисяч чоловік. Отак ми навіть розраховували. Тобто в нас сьогодні є запаси їжі, які ми створили, ну, скажімо так, власними силами, за допомогою волонтерів, за допомогою наших місцевих, в першу чергу, підприємців, хто виробляє зерно, крупу, овочі. У нас є підприємець, який виробляє макаронні вироби. Тому разом всі, як то кажуть, да, ми забезпечили запас. От, і якщо нам необхідно буде годувати людей, ми, ну, спокійно зможемо, от, якщо в нас кожен день там буде в пункт незламності приходити, наприклад, там, до 2000 осіб, ми 2 тижні їх зможемо прогодувати. Тобто ми зробили такий запас. Придбавали також за бюджетні кошти деякі продукти. Ну, от такий запас є. Ну, в принципі, я вам скажу так, це такий жарт, да? Чорний юмор, да? Від голоду ми не помремо. От, це точно. Тому що запасів у всіх вистачає. Ми все ж таки більш така сільська територія, у всіх є погріба, от, закрутки, консервація, так що точно не від голоду це станеться. Справді радує. Також дуже важлива робота соціальних служб. Чи вони напоготові чергового можливого блекауту?
Ну, мабуть, це покаже тільки черговий блекаут, чи ми готові на всі 100%, але ми готуємося. Звичайно, ми пропрацьовуємо всі групи нашого населення, ну, маломобільні, люди з інвалідністю, люди похилого віку, одинокі. Ну, тобто є якийсь перелік, скажімо так, да, незахищених верств населення, які завжди в такі критичні моменти будуть потребувати допомоги. Тобто ми маємо списки, ми їх уточнюємо, ми навіть уточнюємо з кожним особисто, чи буде ця людина мати, ну, якийсь там варіант, наприклад, да, може їх там якісь все-таки родичі заберуть, може вони там десь до сусідів підуть, перемістяться, може, в якесь місце і так далі, і так далі. Тобто ми актуалізуємо цю інформацію відносно того, щоб коли станеться така ситуація, да, що необхідно буде або адресно годувати, наприклад, цих людей, або їх перевезти в тепле приміщення, да, щоб ми розуміли, до кого їхати, скільки в нас таких людей, скільки нам треба транспорту. Тобто ми це все пропрацьовуємо. Ну, чи готові ми на 100%? Не можу сказати. Будемо мати надію, що готові. Ну ж таки, якщо говорити про уразливі групи населення, люди з інвалідністю, маломобільні, так, люди, пенсіонери, які не можуть пересуватися, частина з них ще є вимушеними переселенцями. Угу. І то ми розуміємо, що все ж кожна громада повинна мати, і було б добре, хоча б так, якісь громадські простіри чи шелтера, як от щодо цього вашій громаді. Взагалі цей проєкт з громадськими просторами, він почався з подачі програми «Східна Європа – це ЄГАП» ще в 2020 році. Вони нам підказали таку ідею. До того в нас в громаді були молодіжні простори, але вони дійсно, ну, якби, конкретно працювали тільки з молоддю. А ідея громадського простору, вона заключається в тому, щоб туди могли йти, ну, люди будь-якого віку, тобто для них створювались би різні там тренінгові програми, різні зустрічі, да, на будь-який вік, як то кажуть. І тому ми створили громадські простори на території. От буквально в цьому місяці ми вже планували відкрити, ну, от зараз із-за оцих от наших блекаутних проблем, на жаль, ми трошки відклали відкриття ще одного громадського простору в місті Підгородне, конкретно якраз, ну, в цьому місяці ми його відкриємо. Тобто ми маємо такі місця, де люди можуть звернутися, провести час, якось, не знаю, там, провести своє дозвілля. Ну, не скажу, що багато дуже людей потребує цього, тому що звернень не так-то багато. От. Але ми розуміємо, що цю тему треба розвивати. Так от, щодо цієї теми, яку потрібно розвивати, власне, розвивається в вашій громаді. Ми бачили так на сторінці директора дитячого реабілітаційного центру «Іоаннів центр» те, що були відкриті кімнати тимчасового проживання для родин з дітьми. Власне, в співпраці міської ради, тобто волонтери, активісти всі разом це відкрили. Тож скажіть про це трошки детальніше. Називається «Цинуброва пташка», ось так, такий так, собі так, хостел. Так, так. Ну, ви знаєте, в кожній громаді є якісь речі, да, якісь родзинки, якими пишаємося. Да? От ми, наприклад, пишаємося цим реабілітаційним центром, «Іванів центр» називається, тому що він створений на базі, скажімо так, приміщення районів, районної поліклініки, яка знаходилась на нашій території. Підприємці викупили це приміщення і, чесно кажучи, ну, там, таке диво з нього створили, вклали неймовірну кількість грошей. І тому сьогодні ми маємо такий реабілітаційний центр, який займається там, ну, дуже серйозними питаннями по реабілітації. І після, ну, скажімо так, при народженні, якщо якісь є проблеми, так, ДЦП там і тому подібне, але і, наприклад, після аварій, після поранень, тобто там, наприклад, хлопці проходять реабілітацію також. І я вам скажу, що таких центрів в Україні налічується буквально декілька, і от один із них знаходиться у нас. Тому ми дуже пишаємося цим. Звичайно, в співпраці з цим центром нам хотілося, ну, максимально їм допомагати, як місцева влада. Ми, ну, хотіли би, щоб вони теж відчували нашу підтримку, і в них була потреба відкрити от такий шелтер, де вони могли би
людей, які звертаються до них, розміщувати, так, або людей, ну, які потребують такої гострої необхідності. І, в принципі, ми знайшли такий варіант, коли ми знайшли приміщення, допомогли їм, бо там теж 9 кругів, як то кажуть, до пекла треба було пройти, чисто бюрократичних таких питань, щоб це все вийшло. От, ну, допомагали, щоб це сталося. Ну, тому я думаю, що свій вклад ми теж зробили в те, щоб і цей центр існував, і додаткові послуги він теж міг надавати населенню. Власне, директор дитячого реабілітаційного центру Іванів Центр Андрій Пінчук для відкритого записав невеличке відеоекскурсію, як там і що там. Тож, давайте подивимося. Увага на екран. Вітаю, друзі! Сьогодні ми нарешті відкрили кімнати для перебування тих, хто проходить реабілітацію в нашому центрі реабілітаційному. Ми так з любов'ю назвали це хостел «Цінюброва пташка». Зараз пішли, покажу вам. Кілька місяців тривали роботи, дуже багато. Нам допомагали різних людей і компаній це зробити. І проходимо. Тут перший поверх, 4 такі кімнати на одномісні, двомісні ліжка, такі ось шафи для одягу, щоб можна було щось залишити. Рецепція. Вітаю вас. І пішли. Санвузол. Зараз ще тут доробимо для людей з інвалідністю, для дітей, які там до нас на візочках, все доробимо. І буде взагалі гаразд. Ще одна кімната. Вони всі такі типові картини в кожній кімнаті, які нам люб'язно надала майстерня Степанової Лілії в Дніпрі. І ось така кухня, в якій можуть родини, які приїжджають до нас на реабілітацію, готувати їсти. Є гаряча водичка і снідати, обідати, вечеряти разом зі своїми дітьми чи з тим, з ким вони приїхали. Ще одна кімната. І остання кімната ще маленька у нас. І ще один санвузол. І ось така маленька ще одна кімната. Зараз у нас в центрі дуже багато проходить реабілітацію дітей, проходять дорослі, проходять діти після поранень, проходять реабілітацію військові після поранень. Ми пишаємося тим, що ми можемо надавати високоякісну, високопрофесійну допомогу. І от ці приміщення, де можна було мешкати при нашому реабілітаційному центрі, вони дуже важливі. Всім ще раз дякую за підтримку, дякую за ваші добрі справи, дякую вам за пожертви, дякую вам за те, що працюєте разом з нами заради України і заради нашої спільної перемоги. Що ж, ми щойно побачили відео таку екскурсію в реабілітаційному центрі. Власне, відомо, що незабаром так є вже робота щодо того, що відкриється ще другий поверх, тобто цей такий собі хостел буде відкриватися, і це дуже радує. Але в нас ефірного часу трошки лишилося. Давайте рухатися далі. Розкажіть про волонтерство в вашій громаді. Чи вдається ще, окрім того, щоб триматися самим, ще якось допомагати Збройним силам України? Ну, знаєте, я скористаюся нагодою, як то кажуть, да, і в такому в ефірі в черговий раз я постійно це роблю, тому що, ну, дійсно, це, знаєте, переповнює мене ця вдячність до нашої громади, до наших людей. От, тому щира вдячність нашим людям, всім підприємцям, волонтерам за неймовірну допомогу, яку наша громада надає, коли люди, ну, знаєте, не жаліють себе, не жаліють своїх ресурсів, віддають інколи там останнє. І, ну, це захоплює, не знаю, це те, що дійсно робить нашу націю сильною.
ми розуміємо, що ми переможемо саме завдяки цьому волонтерству, цій позиції, яку займає наше населення. Тобто ми не байдужі до того, що відбувається, ми не зайняли там позицію армія окремо, держава окремо, ми всі розуміємо, що це все наше насправді. От, там воюють сьогодні на фронті наші люди, і вони постійно потребують допомоги, підтримки, в першу чергу моральної, насправді, так, і, звичайно, матеріальної допомоги у вигляді всього того, що придбавається, робиться. От ви казали там в самому початку, да, що робляться сухі борщі. Так, дійсно, у нас є блін-бат, наприклад, є така волонтерська група, там жіночки організувалися, роблять випічку різну. І не тільки вони, багато в нас таких дуже дівчат, хлопців, які волонтерять, допомагають. Тому неймовірна щира вдячність всім і кожному за те, що ви допомагаєте. І, власне, сьогодні День Збройних Сил України, тож від вас, будь ласка, привітання нашим захисникам прямо на камеру. Хлопці, дівчата, Збройні Сили України, ви найкращі, ми вас всі любимо, віримо в нашу перемогу. Головне, повертайтесь живими, здоровими, з перемогою. Слава Україні! Героям слава! Дуже дякую вам за ефір. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був міський голова Підгородного Андрій Хвор. Поговорили про те, як власне громада тримається під час 9 місяців війни в прифронтовій області, тобто на Дніпропетровщині. Приєднуюсь до ваших слів щодо наших Збройних сил. Вони неймовірні, вони роблять кожен день чудо. І дякуємо їм за кожен наш подих, за кожне життя, яке збережене завдяки ним. З вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий». Дякую, що нас дивилися.